Де русский мир? «24-го почалося, ми ще були у квартирі 24-го, а вже потім почали спускатися з 25-го числа у підвал. У підвалі нічого не було, ну поприносили, хто скам'яйку, хто одіяло, хто що, і так сиділи. Нічого не було ніде. Перебігти не можна було по квартирах, бо вони зразу обстріл вели. Мародери приїхали не тільки воювати за гроші, їм ті гроші ніхто не заплатить, а приїхали обкрасти цю Україну до останнього вже, бо в їх такого нема. У них є заброшена та Росія нікому не нужна. Ви бачите, що наробили, скільки тут дітей мешкало. Щасливо, але прийшов в нашу країну рашизм з цією війною. Ви бачите, що наробив. Дітки, щасливі дітки. Це дівчатка, там зовсім малолітні є. Ремонтував комп'ютери, телефони, і все, що сталося. Він був знищений чи ще й знищений і обворований? Обворований, так. Да. Да. Ну, мабуть, як взорвався цей дом, казали, що його винесли, двері, і полізли орки. Зразу все повиносили. І там ключі від машин понаходив. Були ключі від чиїсь машин, не знаю. То я їх піддаю поліції нашій, може комусь вони ще треба. Приїхав забрати все, що є, хоч чимось далі заробляти на хліб. Будемо допомагати. Людей багато з собою, машину нагрузили багато їжі. Хоч людям і привозять сюди, але багато хто не може підійти. Інвентаризація розрушених будинків на сьогоднішній день іде, але центральна частина міста Бородянка розрушена практично 98%. Розбор конструкцій проходить на тих місцях, де з слів мешканців цього будинку, зі слів рідних, у підвалах знаходяться їхні рідні, близькі, знайомі і мешканці їхнього будинку. Чи є приблизна кількість? Скільки? Кількість по-різному уточнюється, але факт того, що у підвалах є люди, це 100%. Яка кількість? І ми почали розбирати на тих двох будинках, де 100% є в підвалах люди. Скажіть, яка вірогідність знайти їх живими? Я думаю, що вірогідність дуже мала. Тому що пройшов вже місяць, я думаю, що вірогідність дуже мала. Але, знаєте, надія у нас завжди є. Я вам скажу те, що взагалі у Бородянці ніяких військових складів, військових частин, об'єктів стратегічного значення немає. Це просто варварське відношення російських військ до мирного населення. На сьогоднішній день у Бородянці більше спостерігається розрушення,
чим такі варварські відношення до безпосередньо громадян. Є тут людей, яких розстрілювали, є місця, але тут більше розрушень є, ніж знешкодження людей. Про розстріл ми теж були там, уже це було вечір, дуже темно було, котра година, я вам не скажу. Ну, і з сусіднього там масива, сусіди, можна сказати, їздили десь хлопці, ганяли на машинах, так як вони можуть. Ну, і їх теж побачили, що ці, почали обстрілювати. І теж цього, що збоку сиділо, ранило, і він так випав з машини, там і лежав біля тополі. Навірно, він там лежав дуже довго, неділь дві, хто його, він дуже був такий мужчина. А цей, що завернув водитель до нас на масів, то він, його витягли хлопці із машини, і він там помер і лежав на лавочці теж. Батьки прийшли, як вони його заберуть, як обстріли йшли. І так він і лежав там неділь дві на лавочці, просто. Прогнозувати не будемо, тому що в залежності від того, як будемо далі розбирати, яка техніка прибуде, ну, я думаю, що за тиждень до підвальних приміщень ми дістанемося, але є там далі будівлі, які значно більше зруйновані. Ми ще просто не знаємо, що скільки в нас тут погибших і дітей, і людей, і всього, пропавших, скільки безвісті людей. При таких авіаударах, ракетних ударах, тут практично люди розбігалися, хто куди міг і як міг. І знайти кінці, де вони знаходяться, при яких обставинах вони куди попали. Поки йде робота, слідчі проводять роботу по виявленню громадян з того чи іншого будинку. Про приблизну кількість ми теж не можемо. Не можемо сказати, ні. На жаль, це йдуть тільки зараз початкові роботи. В подальшому буде конкретні цифри, паспортна реєстраційна служба скаже, хто жив, в якій квартирі, де вони знаходяться. Ми розуміємо, що Бородянка і такі будинки стали фактично братськими могилами для десятків мирних українців.